Я не розумію, як перевіряють там біографії майбутніх депутатів все-таки, але, як виявляється, у Юрченка була така прекрасна в біографії. Чотири пляшки пива він крав. Сармат. Да. Дивіться, так ніяк не перевіряють. Навіть, знаєте, марку? Так, да, я пам'ятаю, я дивився ці сводки потім. Я і тому і реєстрував законопроект, коли був у парламенті. Кандидат в президенти, кандидат в депутати, кандидат у міністри, кожен під час реєстрації подає до ЦВК разом із переліком інших документів справки щодо вживання наркотиків і психіатрія, щоб люди знали, якщо вживає наркотики, на все життя залишається сліди. А ви в курсі, що тиждень чи трошки більше проголосовано, що можна не подавати ці довідки? Я знаю. І це... Для чого це зроблено? Тому що там в Верховній Раді сидять більшість наркоманів, тому що вони вживають наркоту і вони самі себе відмазують. А я ніколи в житті наркотики не вживав. Тепер цей ланцюг буде довший. Тому я готовий піти, здати будь-яку справку. А вони вживають наркотики, вони під дуркою чи під ширкою приймають всі ці речі і ту дурню, яку роблять. Може людина при тверезому розумі... А ви не будете прізвище називати, хто вживає наркотики? Чого ж не можу? Можу назвати. Назвіть, чи може людина при тверезому розумі запропонувати людям продати собаку і заплатити за комуналку? Точно наркоман, я думаю. А Третьякова, яка називає дітей із бідних сімей неповноцінними, думаю, точно не тільки есесовка, а ще й наркоманка. Тому що при тверезому розумі, при тверезій пам'яті не можу такі речі говорити. А Яременко, чи як його, який проституток у парламент визиває, точно ширяється? Ну, тут я заступлюся за Яременка. Мені здається, що навіть люди, які там не вживають, можуть викликати проституток. Ні, у парламент не можуть. У парламент не можуть. Хіба він у парламент? У парламент викликав. І я вважаю, що нормальні люди цього робити не можуть.